Новонародженого сина принца Гаррі та Меган Маркл показали світові. Малюкові лише 2 дні, і всю зустріч з пресою він проспав. На кого схожий первісток Гаррі та Меган, і хто одним із перших відвідав новонародженого, розповість Світлана Чернецька. Першу в житті фотосесію малюк проспав. Він мирно сопів на руках у гордого батька принца Гаррі. Хлопчик народився у понеділок вранці, і це вперше його показали світові. Це просто магія. У мене тепер 2 найкращі чоловіки в світі, тож я дуже щаслива жінка. У малюка дуже спокійний темперамент. Цікаво, у кого це він вдався? Подружжя запросило журналістів до Віндзорського замку. Саме в цьому залі торік справляли святковий весільний обід. Також тут проводять офіційні державні банкети, коли приїздять високоповажні гості. Молоді батьки досі не оголосили імені новонародженого. І так і не змогли вирішити, на кого ж схожий їхній первісток. У нього навіть є трохи волосся на обличчі. Чудово! Кілька хвилин для фотосесії молода сім'я поспішає додому. Першими відвідувачами новонародженого стали її величність королева Єлизавета ІІ з чоловіком принцем Філіпом. Це 8-й правнук монарха і 7-й претендент на британський престол. Ми так раді за малюка. Ми теж. Так само не терпиться познайомитися з онуком дідусеві Чарльзу. Новина про народження хлопчика застала майбутнього короля в дорозі до Німеччини. Офіційний візит вирішили не переривати. Надзвичайно приємно бути знову в Берліні, особливо в статусі дідуся новонародженого онука. Додому дідусь повернеться із купою подарунків для малюка. Зокрема, президент Німеччини передав маленькому графу плюшевого ведмедика. Обов'язково передам. Своєї черги познайомитися з найменшим членом родини досі чекає старший брат Гаррі, принц Вільям. У нього 3 дітей, тож, каже, має чимало порад для новоспеченого татуся. Я надзвичайно зворушений і з нетерпінням чекаю зустрічі з ними найближчими днями, коли все вгамується. Я радо вітаю свого рідного брата в товаристві людей, які постійно не досипають. Таке воно батьківство. Буде весело. Ми з нетерпінням очікуємо зустрічі з немовлям і вже хочемо дізнатися його ім'я. Ми раді за Гаррі та Меган і зичимо їм всього найкращого, особливо в наступні кілька тижнів, адже з першою дитиною це непростий період. А уже завтра принцеві Гаррі доведеться покинути первістка з дружиною. Королівські обов'язки кличуть його до Нідерландів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер».